Певне, вже всі скуштували ці новинки від Макдональдс, окрім мене. Із новинок беру макріспі теріякі, песто рол, чікен макнагетс перець часник, а також дубайський шоколадний міні-донат. І почнемо ми із песто ролу, вартість якого 148 гривень. Ніжна курка у хрусткій паніровці в поєднанні з овочами і добре вираженим смаком песто. Наступний в нас макріспі теріякі, 195 гривень. Виглядає досить непогано, але вже не так мені зайшов. Хотілося більше соусу. Чікен макнагетс перець часник, 98 гривень за 6 штук. Більше нагадує звичайні котлети, тому 4 з 10. І на десерт дубайський шоколадний міні-донат. Залишились неоднозначні враження. Дуже маленький, тому 6 з 10.